Відсьогодні по всій Україні стартує патріотичний флешмоб «Кольори свободи» до Дня прапора і Дня незалежності, ініційований партією «Удар» Віталія Кличка. Українців закликають у ті святкові дні прикрасити свій одяг, будинки та вулиці синьо-жовтими кольорами. Ми вважаємо, що ця ініціатива є дуже важливою саме сьогодні, оскільки вона про перемогу нашої України, про перемогу нашої незалежності над ворогом. І нагадує всьому світу про тих хлопців, які щоденно, на жаль, гинуть. Наші найкращі сини України гинуть за державність, гинуть за нашу незалежність. Тому ми закликаємо всіх в найбільші державні свята України, які от через кілька днів власне будуть, вивішувати українські прапори, вивішувати українські кольори. І нехай весь світ говорить про нашу перемогу, про нашу незалежність і про нашу соборність. Задум простий і зрозумілий. Має на меті не лише відзначити важливе державне свято, але й продемонструвати незламність духу українського народу в умовах війни. Український прапор давно став символом боротьби, національної єдності та гідності країни. В усьому світі синьо-жовті кольори асоціюються зі сміливістю, незалежністю та демократичними цінностями, які втілює в собі український народ. Ми знаємо про такий хороший традиційний вже український флешмоб, коли в день Голодомора ми виставляємо на вікні свічку пам'ять про тих людей, які загинули. Завтра, в день прапора, ми хочемо, щоб стало традицією і був новий флешмоб, коли ми будемо вивішувати наші національні прапори, також в день підтримки нашої незалежної соборної України. Для участі у флешмобі потрібен державний стяг або синьо-жовті стрічки та акаунт в соцмережах. Адже одна з умов – зробити фото та опублікувати його на своїй сторінці із хештегом «Кольори свободи», аби якомога більше наших громадян як в Україні, так і поза її межами змогли долучитися до флешмобу.